Дорожні роботи на Закарпатті тривають. У селі Пейтерфол водорожники встановили бордюри. Капітальний ремонт дороги М26 Вилок Неветланфолу КПП Дяково реалізовують завдяки програмі «Велике будівництво». Днями підрядник тут завершив роботу злаштування бордюрів. Це один із етапів відновлення дорожньої інфраструктури, що дозволить забезпечити безпеку на автошляхах. Як повідомляють в службі автомобільних доріг Закарпаття, зараз дорожники продовжують роботу з укладання верхнього шару щебенево-мастикового асфальтобетону.